В ефірі телеканал «Відкритий», з вами Анна Гравенчук. Зараз ми поговоримо про те, що Дніпропетровщина отримала 3 тонни гуманітарної спеціалізованої медичної допомоги з Німеччини. Сьогодні в наших гостях Олександр Євгенійович Лоскутов, академік НАН України, професор, завідувач кафедри травматології та ортопедії Дніпровського державного медичного університету та президент Українсько-німецької спілки дружби ортопедів-травматологів. Олександр Євгенійович, я вас вітаю. Ну, по-перше, хочеться дізнатися більше, що саме за допомога, вона спеціалізована, як багато її наразі приїхало. Доброго дня. Ну, ця програма ми розпочали з першого дня війни. Я вже на протязі 25 років очолюю спілку дружби українських та німецьких ортопедів-травматологів. В цьому році ми будемо відзначати ювілей у вересні. І до спілки входять професори 12 університетів Німеччини. Всі найвідоміші імена є в нашій команді. Також до спілки приєдналися ортопеди, провідні президенти асоціації швейцарської, австрійської, інші. З першого дня війни наші німецькі колеги телефонували мені щодня. І перше, що ми зробили, я їм давав реальну інформацію про дії рашистів тут на Україні, що це страшна війна. І вони всю цю інформацію через асоціації розповсюджували по Німеччині. І в Німеччині завдяки цій асоціації люди мали реальну інформацію. Після цього ми почали з третього дня, почали вже працювати безпосередньо з колегами німецькими і почали збирати конкретну гуманітарну допомогу, медичну допомогу для надання допомоги пораненим. В першу чергу, це війна, ви знаєте, це травматична епідемія, і великий відсоток постраждалих мають ушкодження кінцівок, так і інших ділянок тіла людини. І цю роботу провели. Я дуже вдячний, по-перше, нашій теробороні, обласній, міській і фонду Сергія Павловича Касьянова «Майбутнє». Завдяки цій співдружності нам вдалося, по-перше, організувати чітку інформацію, логістичну систему, організувати і перевезти цей груз. Цей груз, там велика кількість спеціальних медичних приладів, спеціальних ліків, на спеціальних ліків як для первинної допомоги, так і подальшого лікування постраждалих в цій страшній війні, і як і анестезіологічне, там і інше, інше, інше. Загалом там 3 тонни, але там дуже велика кількість остродефіцитних різноманітних матеріалів. Ця допомога прийшла, і зараз вона буде систематизована і буде розподілена. В першу чергу це шпиталь, лікарня Мечникова. Також ми вже заплановано надання допомоги територіальній обороні міста Кривий Ріг, це наші передові. Звернулися керівник тероборони Криворіжжя до нас. Миколаєву треба допомогти, бо там дуже складна ситуація в них, і велика кількість і поранених, багато цивільних людей. Я, чесно кажучи, не виділяю. Поранення є поранення, людина є людина, і у нас, на великий жаль, це ви ж знаєте вже статистику офіційну, велика кількість постраждалих людей цивільних. Багато дітей у нас, на великий жаль, загинуло. Ця тема обговорювалася мною з моїми німецькими колегами, і в кожному домі, в кожній сім'ї сьогодні в Німеччині знають цю страшну біду, котру натворили з цивільними людьми, в першу чергу із дітьми. Далі, велику увагу треба звертати також і на біженців. Сьогодні, ви знаєте, і наш Дніпропетровський національний державний медичний університет прийняв майже 700
700 біженців, вони переживають в наших гуртожитках. Там всі умови створені для людей і надання первинної медичної допомоги, консультації педіатрів, терапевтів і фахівців і інших галузей. Те, що реально так зроблено. І зараз фонд продовжує цю роботу. За цей час, завдячуючи фонду Сергія Павловича Касьянова, у нас є великий дефіцит з стрижневими апаратами. Це по всій Україні, не тільки тут у нас, в нашому регіоні, і в військових шпиталях, і в цивільних шпиталях, котрі надають цю допомогу. Створені вже креслення, вже зразки зроблені на підприємствах нашого регіону. Я думаю, що через з понеділка вже ми почнемо, завдячуючи опять-таки фонду «Майбутнє», безкоштовно виділяти, буде вироблено десь не менше 3000 стрижнів, край потрібних для надання допомоги, і вони почнуть розповсюджуватися в клінічних закладах, котрі надають цю допомогу. Поряд з цим продовжуються всі розробки, це безпосередньо. Розробка будуть вітчизняні, зроблені тут на Дніпропетровщині стрижневі апарати для лікування цієї категорії, цього контингенту хворих. Ця емблема, яку ви бачите на задній сторінці, вона була створена завдяки великій групі. В 97-му році приїхали до нас німецькі колеги, їх була група десь 14 чоловік. Завжди їх приймали і мер, і губернатор, і голова ради. І ми розпочали. Це, по-перше, це такі імениті люди в Європі, в Америці, в Німеччині. Ганс Вернер Шпрінгорум, Юрген Хайзель, Віцель, Брюкл, Штайнбрюк і багато-багато інших. Михайло Габель, сьогодні він президент. Ми з сім'ями і дружили, і це єдина асоціація на сьогодні, де такі стосунки дозволили їм надавати безпосередньо конкретну допомогу. Там дороговартність тих багато речей, котрих ми і волонтерам важко це підняти. І вони всю цю роботу провели. І у нас дружба так, як була, так вона і залишилась. Я пам'ятаю їх слова і в усіх листах, котрі вони писали. Давайте пам'ятати і гарні часи, коли ми проводили час в Україні і в Німеччині. Ну, ви знаєте, завдяки цій спільці у нас тільки в нашій області надвисокотехнологічні оперативні втручання були проведені більше ніж 80 хворим провідними німецькими професорами. Всі сучасні технології в галузі ендоскопічної хірургії, остеосинтезу, ендопротезування були втілені завдяки цій асоціації. Ми провели провели навчання більше 300 фахівців з різних куточків України. Відбирали тих, хто розуміють. 80 з них отримали, завдячуючи цій асоціації, змогу пройти від 1 до 4 тижнів навчання безкоштовне. Поїли, кормили, жили в готелях люди, все. Вони навчались в кращих клініках. Це, по-перше, були Штутгарт, Баден-Маргентайм, Хайдельберг, Вюрцбург, Бонн, Кьольн, Мюнстер, Берлін. Так що це результати дуже великі. Ця наша команда об'їхала, навіть в страшний період початку війни на сході України, вони все рівно знайшли змогу і провели, вони так казали, акція єднання. У нас був проведений конференції, ми провели майже 50 сумісних конференцій на теренах України, біля 25 конференцій на теренах Німеччини,
Це єдина асоціація з усіх, котрі у нас є, і хірургічні, і терапевтичні, і інші, де на з'їздах німецьких ортопедів-травматологів виділяється спеціальне секційне засідання, присвячене спілкуванню ортопедів-травматологів Німеччини, Австрії, Швейцарії і України. Я там завжди головою, наші колеги роблять доповіді, їхні колеги. Ну, це і ця організація показала. Я дуже вдячний молодим ортопедам як з української сторони, так і з німецької сторони, бо вони підтримали, коли вантаж вже готувався до відправки. Молоді колеги, ну, ще достатньо велику кількість позицій. Ну, молоді, їм вже там 30-35 років, ну, у них це вважається молодий фахівець. Вони, багато з них вже оберарці, завідуючи відділеннями, і вони провели цю акцію. Крім того, в спілкуванні з Сергієм Павловичем і зі мною, я маю на увазі Касянова, він спілкувався безпосередньо з фахівцями. Я вдячний йому, що він дуже добре англійську мову знає. Це дуже важливо для спілкування. І відправляючи цей гуманітарій, вони почали знову збирати нам допомогу. Бо отже, вона це неодноразово. Неодноразово, бо вона нам буде потрібна, ви розумієте, ми сьогодні, як фахівець, хочу сказати, що я завжди на це звертаю увагу. Нам треба сьогодні допомагати. Невідкладна допомога. Люди мусять вижити завдяки нашій допомозі. Людей треба поставити на ноги, треба їх відновити. Це на це йде, я маю на увазі, пошкодження, поранення, відкриті та закриті пошкодження кінцівок. На це піде не один день. Я вже на майбутнє думаю, вже у нас вони і системи такі дали, котрі дозволять лікувати подальшому з різноманітними ускладненнями цих ушкоджень кінцівок. Це дуже важливо. Про це зараз треба думати. Все рівно ми переможемо, все рівно Україна відновиться. Ми сильні, ми показали, що ми сильні, і я думаю, ми будемо сильні завжди. Дякую вам, героям слава, обов'язково ми переможемо. Ще хочу уточнити, тобто ми наразі вже готуються нові гуманітарні, так, спеціалізовані допомоги. Да. І система логістична вже налагоджена, буде така ж сама. Так. Да. Ну, ви знаєте, я звернувся вчора до президента нашої академії медичних наук, до його замісників, що треба більш підвищити активність керівників асоціацій інших. І нейрохірургів, і інших, я маю на увазі. Стосунки були, багато їздили, багато зустрічалися. Візитівок, отака пачка у кожного. А де ж контакти? Де контакти? Бо оці контакти треба їх створювати день за днем. І показувати, що ми... Я на протязі 10 років у них там був активним хірургом. Мав дозвіл на це. Я один з усіх пострадянських країн, бо у них деяким речам навчився технологіям, але ми випередили в різних напрямках. Я на сьогодні в них і почесний член-кореспондент Асоціації ортопедії та ортопедічної хірургії Німеччини. Там за всі роки, за 100 років існування цієї асоціації обрали біля 130 людей. У мене зараз порядковий номер 29, де інші, ви здогадуєтесь, один в рік обирали, зараз два обирають. З усіх пострадянських країн, котрі там приєдналися, це дуже почесно. І вони поважають людей, котрі щось роблять для України. І ці стосунки вони підтримували і будуть підтримувати. Слава Україні, слава нашим героям, слава нашим громадянам, слава нашим захисникам нашої країни на різних ланках, як на передовій, так і на фронті, і в медійному фронті, і на виробництві, котрі зараз продовжують працювати. Це треба. Кожен мусить думати, що чим йому допомогти.
І в мене завдань дуже багато. Крім того, щоб і консультації складних поранених. Ну, зараз у нас все це налагоджено, але дуже багато інтернет-консультацій в мене йде, вайбер-консультації з різними регіонами України. Бо там у людей і досвіду менше було, ніж у нас тут на базі обласної лікарні. І я не буду називати, ну, звідки, дуже багато. Я радий, що є така форма, коли можеш ти людини дивитися, разом з ним провести перев'язку дистанційно, дати йому рекомендації, подумати, що на завтра зробити все. І такі, ви знаєте, стосунки, більшість з них – це мої учні, котрі вже і не молоді, котрі там завідують відділеннями, провідні фахівці є, і це дає змогу. Ми починали як фахівець. Перше, що я зробив, у мене, як це кажуть, чуйка була така. Я 23-го провів засідання нашої асоціації напередодні. Поки всі думали, що робити, ми прочитали великий цикл лекцій, присвячених наданню допомоги постраждалим з бойовою травмою. А більшість асоціацій почали цю тему, думати про цю тему на 10, через 10-14 днів після початку війни. Це треба своєчасно. Так, як ми робили, і я робив це в 14-му році, в 15-му, ці лекції були там 3-4 години. І Дніпро, і Харків, і Запоріжжя, і Одеса, і інші, інші, інші. Це я як фахівець, професор, мушу це робити, тому що у нас кафедра військово-травматології, ортопедії та воєнно-польової хірургії. Я вам дуже дякую. Чи будуть питання? Пане Олександре, підкажіть, будь ласка, ви казали, що наразі збирається нова гуманітарна допомога. Чи буде вона якось відрізнятися у складі, маю на увазі, там обладнання, медикаменти? І чи будете ви її розвозити по тим самим місцям, які ви перерахували? Ні, це однозначно. Треба, ви розумієте, треба, основне, що я запитую їх, своїх колег, по-перше, що у вас є, чого нема, що вкрай потрібно. Ну, нельзя ж так робити, що у нас і в місті є проблеми. Частка цієї продукції піде на міські лікарні. У нас дві лікарні дуже завантажені цією роботою, і я знаю, яка там потреба, бо і моніторинг є, і інше, інше. Все буде направлено в основному на лікування важких ускладнень цих вогнепальних переламів. Це осколочні в основному йдуть, це мінно-вибухова травма, і вони дуже складні і важкі. Бо ВАК-системи вкрай потрібні, на цей раз нам, на жаль, не вдалося їм зібрати, тому що була проведена велика робота, і в першу чергу, я думаю, що вони правильно вирішили разом з іншими колегами, разом з виробниками цієї продукції, вони відправили в першу чергу в військовий шпиталь. Це абсолютно правильно, бо якісь залишки були в лікарнях, а це збірники, але там є і спеціальний перев'язочний матеріал, там і інше, інше. Для підтримки життєдіяльності. Життєдіяльності постраждалих це треба. Там дуже багато позицій йде. Іде, ну, ми добрі стосунки налагодили з заходом країни. І у нас Івано-Франківський, це завдяки такій, ну, теж дружбі і дружнім відносинам ректорки нашої академії, професора Перцевої Тетяни Олексіївни, Рожко Миколи Михайлович, Івано-Франківський, Національний медичний університет. У мене дуже добрі стосунки з ним були. І це йде така цільова. Зараз збільшили її кількість, і вона йде, прямує потреби, дають і на шпиталь, і на обласну лікарню, і ми частково передаємо в міські лікарні. Треба розподіляти, тому що воно буде йти, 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 але воно ж не безмірно. Це треба думати про все це. І я кажу всім, треба думати про все це. І треба надавати допомогу всім. Не може такого бути, щоб в цій лікарні всього забагато, а в іншій, дивишся, рукавичок мало. Бо перев'язки треба робити в разових рукавичках. Це інфекції, інше, інше. Ти зробив перев'язку, рукавички треба
зняти. Теж стосується реанімаційних потреб. Прив'язочний матеріал потреба була і буде. Ну, у них це воно більш якісне. Проблеми великі з антибіотиками. Зараз вони надали, і я думаю, що вони більше будуть потреба в них в шпиталі в першу чергу. Я думаю, що в обласній лікарні. Ну, трошки там кудись піде, може, і шосту лікарню, може, на Кривий Ріг. От, бо я спілкувався із колегами, я знаю ситуацію. Ну, зараз ще така, повторююсь. Війна – драматична епідемія. Багато людей, на великий жаль, без кінцівок залишається, без опорності кінцівок. Ну, вони надіслали 400 одиниць тільки милиць. От і рахуйте. Це ж надзвичайно багато в умовах. Да, і ви знаєте, і багато, коли так. Ти телефонуєш, знаєш, що там в такій лікарні, де велика кількість наших там є поранених і цивільних таких, а милиць. Каже, там у нас 5-6 пар. Якщо з 5-6. Оце ми все розподілимо. Ну, власне, координація тут на місцях дуже без важлива. Без цього нізя. Да. Нізя так, ви знаєте, привезли, Дмитрій був при цьому. Треба все передивитися, бо є вантажі такі, що ну, ящики, вони різні є. Все на німецькій мові. Але медикаменти, що німецька, латинська термінологія переважає, там все просять. Тобто фахівці сидять, вони мусять розподілити все, перерахувати і розподілити, кому більше, кому менше, це так буде правильно. Ну, там і апарати зовнішньої фіксації є, там ну, багато речей. Ми дивилися, в мене голова так от пішла, воно там, і все буде розподілено, все буде упаковано, все буде підписано від фонду та українсько-німецької фундації, від фонду Касяна Сергія Павловича. Він дуже велику роботу провели. Ви розумієте, що таке логістика? Перевезти. Вони збирали все це в двох регіонах Німеччини. В тому зібрали. Пробачається, оце не можемо знайти. Пробачається, оце ми оце не можемо знайти. В іншому регіоні треба було завантажити там, там, перевезти до кордону, перегрузити, перевантажити і привезти в Дніпро. Дякую вам за таку цінну інформацію для нас. Ми справді дуже раді, що нам допомагають, весь світ нам допомагає. Німеччині дуже дякуємо, вашій спілці, так, логістичному фонду «Майбутнє». Все для наших лікарів, так, аби вони рятували життя наші, наших захисників. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Євгенійович Лоскутов, академік НАН України, професор, завідувач кафедри травматології та ортопедії Дніпровського державного медуніверситету та президент українсько-німецької спілки дружби ортопедів-травматологів. Говорили про те, що Дніпропетровщина отримала першу партію таку величезну спеціалізовану гуманітарної медичної допомоги з Німеччини. І це вона не остання, вже готується нова. Ми дуже вдячні за це. З вами була Анна Горбанчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.